цей великий день усіх, і старших, і молодих, і дітей, нехай воскреслий Христос обдарує всіх земними та небесними дарами. Нехай наші душі будуть багаті на добро, як український святковий стіл, а чисті, як великодний рушник, а веселі, як буковинські писанки. Нехай здійсняться всі наші мрії і побажання, і дай Боже, щоб пасхальна радість була завжди з нами усі дні життя нашого. Амінь. Христос воскрес! Істину воскрес! Бо в середині, що я тверед, я вам вродив. Це священна водичка, все. Священна водичка, так? Не бійся. А йдемо до мене. Пойдемо? Thank you.
Thank you.
Христа є вже. Христос воскрес! Thank you.